рыбачить, рыбалить, я кажуть. Чайки полетіли. Ще всі полетіли. Качок немає. Мабуть, ці каченята в них сидять десь у чоловіті. Маленькими. Ось. Може на яйцях, я не знаю де. Ну не бачу я. Качок. Це нивка. Отут плавають ці. Отут вони рибалять, вон там якісь. Да, рибалять вони. Оце нивка така. А качок не бачу. Оце спалили цей очерет. Не треба це робити, тому що тут можуть бути гнізда, могли бути, я не знаю, могли спалити. Рибалки тут є. Ось він як клює. Це ворон, мабуть. Круг. Може ворона чорна.